Список міжнародних партнерів Бердичева може розширитися. У місто прибула делегація із Фінляндії, яка готова допомогти розв'язати проблеми житлово-комунального господарства. Очолив делегацію заступник директора департаменту з муніципальних питань МВС Фінляндії Арто Лухтала. Днем раніше у столиці фіни провели семінар за участю декількох міських голів. Був на зустрічі і Василь Мазур, говорили про співпрацю. Партнером Бердичева може стати місто Яровин-5. Там на початку 90-х, аби привести житло у порядок, створили акціонерне товариство «Майстерські квартири». Йому належить 1500 помешкань, що знаходяться на самообслуговуванні. Майстерство працює самокустоносприйняттєлла. От наше акціонерне спільство працює на принципі самофінансування. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kiinteistön kaikki kulut ovat tasapainossa tulojen kanssa. Это означает, что все расходы по содержанию недвижимости находятся сбалансированы с расходами. Kiinteistön kuluja ovat kaikki ylläpitokulut, lämmöt, sähköt. То есть расходы по содержанию этих домов – это водоснабжение, теплоснабжение, водопровод и стоки. Kiinteistön korjauskulut ja hoitokulut. Сюда входят также расходы по содержанию и на ремонт вот этих домов. Ja tämän lisäksi pääomakulut, eli lainojen korot ja lainojen lyhennykset. И кроме того, еще сюда входят расходы по погашению процентов. Капітальний ремонт у будинках акціонерного товариства зробили за рахунок банківського кредиту під 4% річних. Державна позика значно вища. Таке житло для квартиру наймачів. Орендна плата в місяць становить 650 євро, при середній зарплаті – 2000. Половина коштів гасить кредит, інша – розрахунок за послуги і утримання. З часом своє помешкання можна викупити, взявши кредит на 25 років. Трикімнатна квартира у Ярвенпя коштує 150 тисяч євро. Мешканці активно беруть участь у благоустрої своїх будинків. Будинків тому платять за оренду менше. Річний обіг акціонерного товариства – 9 мільйонів євро. Бюджет Ярвенпя, де проживає 37 тисяч мешканців – 186 мільйонів. Фіни готові співпрацювати із Україною, аби відрегулювати процес самоуправління будинками. Це основний напрям роботи. Профінансувати проект має Міністерство закордонних справ Фінляндії, але рішення поки що немає. Та перш за все делегати хочуть з'ясувати, що потрібно бердичевлянам. Якщо проекти будуть вдалі, їх протиражують в інших містах України. Вже сьогодні фіни готові вкласти гроші в енергозбереження. Результат, кажуть, буде видно через 10 років. Готові іноземці співпрацювати і в економіці. У Ярвенпя створено агенцію економічного розвитку, у яку входить декілька муніципалітетів інших міст. На 160 тисяч населення припадає 8 тисяч підприємств. Ілмаста юридичневода палавелу юридичіля. Ми даємо безплатну юридичну. Ілмаста юридичневода безплатні услуги для предприятий. Liittyen rahoitukseen, taloudenpitoon. Что касается развития, значит, вопросов бухгалтерии, вопросов финансирования. Tutkimukseen, markkinointiin. Вопросов маркетинга, вопросов исследований. Vientiin, koulutukseen. Также вопросов обучения и по вопросам экспорта. Meidän toimiston yhteydessä on uusyrityskeskus. У нас в нашем офисе есть еще наше новое подразделение «Центр по развитию совершенно новых предприятий». Співпрацювати із фінами хоче декілька бердичівських товариств співвласників. Там на самоуправління перейшли зовсім недавно. Інновації від іноземців, вважають голови ОСББ, підуть на користь. Головне – визначити умови співпраці.